вітаю глядачів. Їду я зараз безкрайніми просторами штату Нью-Мексико. Їду додому. Відпрацював. Скільки я відпрацював? Практично тиждень. У вівторок я почав працювати, сьогодні понеділок. Я щойно розвантажився і пустим їду майже 500 миль. Іван, вітаю, згадував про вас нещодавно, як ви там, сподіваюся, у вас нормально. Я щойно вранці розвантажився, зняв з трейлера новенький екскаватор Komatsu, який я привіз з... Звідки його привіз? Штату Вашингтон. Штату Вашингтон, містечко називається Рочестер. Чим я хочу поділитися? Я хочу поділитися тим, що, на жаль, я не міг робити стріми, але я побачив таку красу природи в Штатах Орегон та Вашингтон, що до цього я ніколи цього не бачив. Так, я знаю, що це дуже зелені штати. Я звик, що там постійно дощ. Но зараз був травень, кінець травня, і погода стояла абсолютно сонячна. І... Їхавши з штату Орегон, десь там посерединці, да, в штат Вашингтон, тобто не так, як я звик біля океанського узбережжя по інтерстейту номер 5, так званому, який аж Сан-Дієго із Лос-Анджелесу йде наверх, аж до Сіетлу і в Канаду. А я в'їхав з більш континентальної частини і... теж привіз екскаватор Hitachi, який є абсолютно однотипним з тим, який я зараз привіз. Абсолютно один і той же екскаватор, просто той називається Komatsu, а цей називається Hitachi. Коли я розвантажився, забирати наступний екскаватор, мені треба було або їхати відомими мені дорогами в об'їзд, трошки, да, зайвих трошки давати, або напряму через гори. І я вирішив поїхати через гори, тому що я пустий. Коли трак пустий, тоді набагато легше як би їхати. Коли він завантажений, то є такі дороги, які просто не проїдеш навіть. І я поїхав через ці гори. Що вам сказати? Там, правда, нема зв'язку. Я хотів хоча б на FaceTime показати свої дорогенькі, що там відбувається. Це просто капець. Заїжджаєш в такі ці ущелья, все зелено, все росте. О, дивіться, яку цікаву машину везуть. Давайте я вам покажу. Може, на шоу якесь. Показує навпаки, тому що я виставив камеру так, щоб показували нормально мене. Ну, думаю, вам цікаво. Так от. І їдеш по дорозі, яка зроблена вгорі, тобто частину гори просто обрубали, да, і проклали дорогу. І їдеш вздовж гірної річки, і ця річка, ці буруни, це все переливається. Люди приїжджають якимись вудочками, там якось це fly fishing називається. Це в них нема наживки, а в них такі дуже тоненькі вудочки, дуже тоненькі всі ці лески, всі ці діла. І ця наживка, вона штучна, і вона нагадує собою якусь комаху. І вони отак закидують
висмикують, закидують, висмикують постійно. Стоять воді там в цих таких спеціальних комбінезонах або чоботах таких. І отак ловлять рибу. І їдеш до всієї річки і дивишся, щоб з дороги не злетіти. І не можеш просто відірвати очі від цієї краси. Краса природи, просто така могутність природи, що дуже важко це пояснити. І я можу сказати, що я тепер розумію, чому так багато українців оселилося в штаті Вашингтон, конкретно в Сіетлі. Тому що природа нагадує українську, але я вважаю, що клімат більш м'який. Клімат більш м'який, бо поруч океан і океан працює як стабілізатор клімату, якщо можна так сказати, да? Тобто там тепліше, там є сніжок, але там нема таких жорстоких морозів, як якщо від'їхати від берега, від узбережжя далі в центр Америки, там вже будуть жорстокі морози, тому що там більш кліматичний, континентальний клімат. От. І уявляєте, ви їдете по цій дорозі вздовж цієї горної річки, да, яка переливається цими бурунами, маленькими водопадиками. І за черговим поворотом перед вами відкривається величезне озеро, з якого ця річка тече. І поверхня цього озера, як дзеркало гладка, а за озером стоїть величезна гора, який половина чи третина, вся вершина в снігу. І ви бачите все це. Це просто, ну, словами я вам намагаюся передати, я не можу це передати. Але я знаю, куди, якщо що, ми поїдемо в відпустку, візьмемо в рент такий будиночок на колесах, типовий американський, так званий RV, Recreation Vehicle. Тобто це бусик, в якому зроблені роздвіжні стіни, там кроваті, дивани, столи, все таке, що приїхав, став і хатинку маєш, дуже зручно. От, єдине, там немає зв'язку. Це навіює якісь такі навіть, я не знаю, ну, не дуже наукові, якби, думки відносно величі цієї природи, що вона навіть не дозволяє там мати зв'язок. От. Дуже красиво, дуже красиво. Потім я проїхав через, це було приблизно 300 кілометрів, можете собі уявити. Я перетнув штат Вашингтон, приїхав в Рочестер, завантажив цей ескаватор. І назад я поїхав вже по Інтерстейту 84. І вез його в Альбукерке, штат Нью-Мексико. І щоб так поїхати, мені треба було штату Вашингтон. Спуститися в Орегон вздовж якби вже океанського узбережжя, да? І одразу після перетинення кордону з Орегоном одразу поїхати вздовж цього кордону. І цим кордоном є величезна ріка. Я її назви не пам'ятаю, але можна подивитися на мапі. Ця ріка велична, там навіть є гідроелектростанція на цій ріці, я бачив. І така краса, що теж важко сказати. І там і пароплавчики якісь ходять, буксирчики, і люди на цих яхтах, і на цих катерах. І дуже-дуже ця природа все таке величне. Мені вдалося там стати на рестері, зняти панорамний один знімок. Я його там десь відео якесь добавлю. Я буду, може, робити відео на YouTube, я думаю, ділитися цим всім. Ну, така краса, така велич. І я зупинився на рестері, і на рестеріях американських, що я б обов'язково пропонував, якщо мені дали можливість розбудовувати інфраструктуру в Україні, я б обов'язково зробив систему автобанів з еріями відпочинку. І на цих еріях відпочинку вони є потужним інструментом освіти, да? І боротьби з невиглаством. На цих еріях відпочинку, наприклад, той же Харків. Як можна взяти, поставити ерії відпочинку красиві, сучасні, з сучасними туалетами, да? Сучасними
містами, де можна сісти поїсти, да, відпочити. Ти подорожуєш автівкою або люди перевозять вантажі. Причому ці рест-ері розділені на дві частини. Окремо для машин дрібних, да, і окремо для траків, для фур. Для того, щоб одне одному не заважало, і щоб було більш безпечніше. І на цих ерях відпочинку, розумієте, от я з своєю розмовляв нещодавно і кажу, знаєш, оця еміграція, яка ніколи не асимілюється, вони вивчили 50 слів англійською мовою, навчилися де як що платити, де як що заробляти, і більше їх нічого не цікавить. Вони щодня читають, що там Путін, да, що там те, що там все. А ти, коли приходиш на ерію відпочинку, там, як правило, дуже багато інформації, такі спеціальні є різні дисплеї, борди різні, і можна багато чого прочитати. І от на цій ерії я прочитав про цю долину цієї ріки. Бо люди, чому хайвеї дуже часто йдуть вздовж ріки? Тому що люди селилися вздовж ріки. І вздовж цієї ріки, яка є кордоном між штатами Вашингтон і Орегон, ви повинні розуміти, це не той Вашингтон, який столиця. Вашингтон, Дістрикт Коламбія, де знаходиться Конгрес, де знаходиться Білий дом, це штат Вірджинія і штат Меріленд продали уряду Америки колись дуже давно шматочки землі. І ці шматочки землі назвали Дістрикт Коламбія і там зробили уряд. Тобто це знаходиться на східному узбережжі. А штат Вашингтон, столицею в місті Сіетл, про який я розказую, це західне узбережжя, він омивається Тихим океаном. От. І вздовж цієї ріки населяли дуже багато племін індіанців. Дуже багато їх там було. І вони жили. Настільки це була плодюча земля, настільки багато ця річка їм давала, в них була риба, в них була картопля, яка з Америки, да, потрапила в Європу, і в тому числі в Україну, в Білорусь. Да? Було багато тварин в лісу, да, мисливство. Вони вивели мисливство, рибальство та gathering, тобто збирання да, різних там корінь, чи що вони там збирали, як то кажуть, на рівень мистецтва. І в 1843 році почали прибувати іммігранти, які спочатку всі в Каліфорнію, була золота лихоманка, ви чули про таке, да? А потім вони почали підніматися вище і вище. І в 1843 році почали прибувати перші іммігранти. І вони почали тіснити цих індіанців. І ці індіанці були одними з самих мирних племін. Їм не треба було воювати одне з одним чи ще щось, як це було, наприклад, у Апачі в Аризоні, чи у Сіу в Дакоті. Їм не треба було воювати, бо настільки все було плодюче, що в них все було, вони ні в чому потреби, якби, не мали. І коли почали прибувати перші переселенці, вже блідношкіря, що це я? Я забув, що я 120 км на годину їхав. Зараз я поставлю на круїз, він мене розжене. Постав тут за якимсь траком і їду за ним, знаєте, на автоматі. От. І що відбувається? Вони почали з ними спілкуватися і обмінюватися. І індіанцям дуже... Це все я прочитав на рестері, розумієте? Це все написано різними такими главами, сторінками з журналів переселенців, спогади їхні. Це все там написано. Подивіться, яка краса. Дикий захід. Зараз ближче підійду.
можна вивчати багато мільйонів років. Ось ці слої, бачите? Це все було, колись це все було дно океану. Це все було дно океану. І оце ці тваринки вмирали, да, і робили різні слої. І тепер на зрізі цих слоїв можна вивчати історію Землі. Ну, що вчені роблять. Також Нью-Мексико, Аризона, Монтана, Техас, кіски мамонтів. Все це є. Бачите? Слої. Геологічні слої. Коли клімат мінявся, індіанці цієї річки, які жили на обох берегах, вони з переселенцями почали торгівлю. Ну, яку торгівлю? Бартер, обмін. І переселенці писали, що вони нам пропонували якусь рибу, яку ми відмовлялися, бо ми таке ще не бачили. Ми не бачили, щоб м'ясо риби було червоне. А вони їм пропонували салмон. А як по-вашому салмон, я не знаю. Вони пропонували їм картоплю, вони пропонували там щось ще. І індіанців дуже цікавила одежа, бо в них не було такого, в них все було дуже грубе, в них не було такого, ну, тонких тканин, да, тонких ниток, вони не вміли робити. Тому, ну, зрозуміло, особливо модниці ці індіанські, вони своїх чоловіків там виймали мозок, щоб вони йшли там, да, наловили риби або накопали картоплі і пішли їм щось виміняли у переселенців. От. Ну, я їду з правої сторони, з правильної сторони, шановні. Я зараз поставив камеру так, як треба. Ну, коли камеру перекидаєш, вона становиться зеркальною. Будь ласка. Я пояснювати це повинен чи що? Я виставив її, щоб зараз вона правильно показувала. Коли я перекидаю на другу камеру, вона дзеркалить, тому що ця зараз правильно стоїть. Якщо я себе відзеркалив і сидів би з протилежної сторони, вам би здавалось, тоді дорогу правильно показував. Елементарна логіка. Ладно, давайте, бо в мене вже зуби від цього починають боліти. Елементарні речі постійно пояснювати. І так і не було ніяких війн, но звісно, що переселенці почали якби селитися на землі. Індіанці, звісно, були проти того, щоб хтось селився на їх землі, де вони з покоління в покоління жили. І американський уряд запропонував індіанським вождям продавати землю. І там цікава була відповідь одного з вождів, де він каже, і це так мені нагадує Україну, до речі, доля індіанців мені теж нагадує долю українців. Продають сувеніри, да, вишиванки зайдним туристам і по сьогодні в рабстві. От. І він сказав, з цією землею, ця земля дана від Бога, з цією землею пов'язана наша ідентифікація. Ця земля є частиною нашого життя. Як можна взяти і продати частину нашого життя? Тобто вони не розуміли навіть концепт того. І це кажу вам я, людина, яка каже, що обов'язково земля повинна бути в приватній власності, тоді буде порядок, тоді буде розвинута держава. Бо спірічуалері, тобто духовність, це дуже гарно. Ну, є ще якби практична сторона питання, да? І духовність індіанців дуже багата, дуже така невичерпна, але вона не привела їх до нормального життя. Сьогодні вони живуть як квартиранти в власній країні,
на дотаціях, да, українська кажу, американська держава сплачує немало грошей. Вони якби дуже забезпечені, все в них нормально. Тому з них половина алкоголіки, нікого не нагадує ніяку націю. А, такі от справи. Ну, що справді сумно відносно всієї цієї історії, що мене змусило засмутитися з цього всього, це те, що у цих мирних індіанців, оцієї дельти цієї ріки, куди прибуло приблизно 250 тисяч переселенців на протязі 10 років, в них не була імунна система заточена під ті хвороби, які існували у європейських переселенців, ну вже американських, але східного узбережжя. І що сталося? Сталося так, що за 10 років приблизно 75%, 3/4 цих індіанців померло від лихоманки, від там всіх цих хвороб, від всіх цих хвороб, від яких переселенці, наприклад, переболіють, але виживуть. Розумієте? Дуже сильно, дуже багато їх загинуло, і це дуже така сумна історія. Їх залишилося так мало, що вони вже не могли навіть відстоювати свої права на свою землю і просто вже були вимушені піддатися більшості. От, отак от. Отак от, знаєте, так цікаво, да, що і війн не було там, і ніхто нікого не вбивав. Не було такої жорстокої боротьби, як в Аризоні, наприклад. В Аризоні, нагадую, апачі, одні з самих найдосконаліших воїнів того часу. Слово апачі було слово, яке люди боялися. Вони воювали до кінця. Вони воювали до того моменту, коли всі індіанські племена вже підписали якісь угоди, погодились на якісь умови. Апачі не здавалися до кінця. І Джеронімо, їх вождь, да? Його уряд навіть обманув, порушив. Один договір склали, він пішов на це, і американський уряд порушив цей договір. І апачі дістали знову свої томагавки і стали на шлях, на, як то кажуть, да, на стежку війни. І завдали такої шкоди, що американські офіційні якби посадовці поспішили з ними заключити ще одну угоду і вже ту угоду дотримувались. І в Аризоні, недалеко від того місця, де я жив, був останній Apache Stronghold. Це була гора, яка була настільки неприступна, що американська армія нічого не могла зробити там. Apache, ще маючи вогнепальну зброю на той час вже, трималися там завжди до кінця, і ніхто не міг потрапити навіть в їх табір. Це було, ну, фізично неможливо. О. Дуже цікава історія. Тут многомільйонна. Клімат тут, ну, я маю вже на увазі Аризону, да, західне Нью-Мексико. Клімат тут не змінювався дуже багато, десятків, а то й сотень тисяч років. Наприклад, де я мешкаю, моя дорогенька нещодавно зробила для себе відкриття, яке я до цього знав, я думав, я їй вже казав. Фінікс є однією з самих захищених від будь-яких природних катаклізмів місць на планеті. Саме тому я буду проїжджати от через декілька годин. У нас є метеоритний кратер, який зберігся, ну не так як на місяці, но краще, ніж на будь-якому місці на Землі. Бо всі інші метеоритні кратери, ерозія, тобто дощі, вітри, погода, урагани якісь, вони їх поступово згладили. А цей йому, здається, 60 тисяч років, і він залишився у вигляді, як метеорит лупанув. Так він в радіусі, там, я не пам'ятаю, 3 кілометри, такий прямо і є, повністю зберігся. Такі от в мене враження від подорожі. Працювати приходиться трошки важко, бо посидів трошки вдома і відстав фінансово.
то треба зараз все це доганяти, наганяти. Продовжую інвестувати в бізнес, тобто продовжую інвестувати в обладнання. Свій трак зробив більш потужнішим в плані підвіски. Наступний мій проєкт – це я буду піднімати потужність мотору, але там треба міняти турбіну, треба міняти випускний колектор, тобто трубу, в яку виходять вихлопні гази, і перепрограмовувати комп'ютер, який контролює двигун, кількість палива, яка поступає в циліндри і все таке інше. Це трошки, як зараз з'ясувалося, трошки коштує теж серйозних грошей. Так що я поки що не поспішаю. І також я буду міняти трейлер з того, який я зараз тягаю. Тому що, що відбувається? Відбувається, як завжди, натовп гоблінів з колишнього Радянського Союзу. Спочатку кинувся на звичайні оці трейлера. Коли рік тому був бум, в траковому бізнесі був бум, і ціни на перевезення дуже сильно піднялися. Бо була паніка за того, що вводили електронні якби девайси, які відстежують, скільки ти... Нічого собі, вже 102-й екзит, нічого собі я лечу. 120 км на годину, слухайте, як в літаку. Сидиш з вами, спілкуєшся, воно само кудись їде. Ще півтори години, я вже в Аризоні. І всі емігранти кинулися перевозити ті вантажі. Ну вони не просто кинулися, вони особливо саме прудкі почали купляти траки, наймати водіїв, давати зарплати якісь дуже високі тим водіям. І що сталося? Вони насичили ринок, по-перше, кількістю тратів і водіїв. По-друге, паніка пройшла, тобто ціни уляглися. І зараз вони возять майже втричі дешевше, ніж тоді, коли був пік. І що сталося? Вже збанкрутувало три крупних тракових компанії, наскільки я знаю. Вже у всіх паніка. І почали вони дивитися вже в сторону спеціальних перевезень. А спеціальні перевезення? Що таке спеціальні перевезення? Я поясню. По-перше, в тебе повинен бути досвід як водія. Чому? Тому що коли ти їдеш 8 фут 6 інчів шириною, це приблизно... 3 метрів шириною. Да, як стандартна фура. Уявіть собі стандартну фуру і її ширину. Це є стандартна ширина. Вона приблизно 3 метри, трошки менше. Стандартна ширина полоси дороги є 4 метри, 12 футів. То це одне. Коли ж ти везеш вантаж, де кабіна в тебе 3 метри завширшки, а вантаж 4 метри завширшки, в зеркала дивись і нічого не бачиш, тільки вантаж. То тут же дещо інше починається. Чому? Тому що ти ледве вміщаєшся в полосі. І уявіть собі, що хтось на узбіччі зупинився. Люди зупиняються. Ну, тут в Америці більше порядку, ніж там в Україні чи в інших там європейських містах. І якби на узбіччі зупинятися дуже небезпечно. Ну, особливо в Південних Штатах, де багато мексиканців, вони їм захотіли зупинитися, вони стали і зупинилися. Повна машина дітей, і всіх цих дітей ведуть в кущі. Можете собі уявити це, да? І всі ці двері відкриваються, і оце вони стали на узбіччі, відкривають двері, двері вже на дорогу, і тут ти йдеш, і ти ледве в полосі вміщаєшся. А ліворуч від тебе ще хтось їде, і ти навіть посунутися не можеш, розумієте? Оце все треба бачити на 1.5 кілометра наперед. От ти їдеш швидкістю, наприклад, 60 миль на годину.
що є 90 км на годину. Це дуже повільна швидкість, я так не їжу. Я їжу 65-70. Ну нехай буде 60. І якщо до них одна міля, де вони повідчиняли ці двері, знаєте, скільки часу треба до того, щоб ви доїхали туди і ці двері їм повиворачували в іншу сторону? 60 секунд. У вас є 60 секунд. Прийнято рішення. Оцінити ситуацію на дорозі. Чи з'ясувати, чи вам треба пригальмувати, щоб ви могли лівіше стати. Чи вам треба навпаки дати під сраку, да? І розігнатися, бо та ідіотська машина нічого не бачить і не розуміє навіть, що відбувається. І вона вам заважає, а ви зараз ту машину, яка зупинилася, як консервну банку вскриєте, всю сторону щешете в неї, розумієте? Дуже багато моментів. Це один з моментів. Моментів насправді дуже багато. І треба мати досвід динамічний, не статичний, що ось десь там місце мого призначення, ось десь туди я повинен приїхати. Ні. Ти повинен на 360 градусів читати ситуацію на дорозі, кожних 10-15 секунд моніторити її знову і знову, бачити зміни, аналізувати. Для чого? Для того, щоб ти міг зробити prediction, forecast, прогноз. Щоб ти знав, що відбудеться наступне. Я це довів за роки, ну, я думаю, до майстерності. Я пам'ятаю, колись, дуже давно, їхав я на своєму Лексусі з відкритим верхом з двома своїми друзями по Ocean Parkway в Брукліну. І Ocean Parkway, не пам'ятаю, десь біля Kings Highway пересічення, він змінює напрямок свій, трошки, не дуже помітно, але змінює напрямок. І я дивився на поведінку водія одного лімузину. І я їду за кермом і своїм друзям кажу: дивіться, друзі, зараз він вдарить машину. І проходимо цей лімузин, починає проходити цю штуку, не реагує на неї і виїжджає в сусідню полосу і вдаряє машину. Вони так на мене дивляться: як ти це знаєш? Я кажу: бо я бачу, що він doesn't pay attention, він не звертає увагу, він просто прямо собі їде і на щось відволікається. По ньому було видно. Ну, я людину не бачу, я бачу, як їде машина. Все. В мене ранок. Кому цікавить? Десь 8 ранку, може пів на 9. Тобто треба бути дуже досвідченим водієм. Возити звичайні фури, пояснюю, це одне. Бути справді досвідченим водієм – це зовсім друге. Це перше. Друге, що цим людям буде заважати потрапити, наприклад, в таку нішу, в якій я знаходжусь – це англійська мова. Ти повинен мати прекрасну англійську мову. Чому? Тому що ти приїжджаєш на серйозні проекти. Вже не кажучи, що ти повинен бути, якщо ти перевозиш військову техніку, ти повинен бути американським громадянином, ти повинен пройти всі ці перевірки, не бути рукою Кремля. Да? Так вам більш зрозуміло, да? Бо хтось може щось там розказувати, а в мене є навіть докази, да? Документальні, що я не є рукою Кремля. Ну то таке. У папуасів, знаєте, ця сентенція, у нормальних людей таке ніхто ніколи не скаже, поки людину не докажуть, що він і справді якийсь шпигун чи ще що, що є абсолютно виключною якоюсь подією в сучасному світі. Ну, у папуасів, лякалки ці, там, ну ви всі це чули. От. На то вони і папуас. От. І треба мати дуже гарну англійську мову. Чому? І плюс не просто англійську мову, а також технічну англійську мову. Чому? Тому що ти повинен мати прекрасні комунікації, коли ти приїжджаєш на якийсь проєкт, на якесь будівництво, на якийсь там ставлять багато людей, які возять заморожену рибу якусь, да? Вони думають, що от я привезу, ну, приїду, мене розвантажать. Вони звикли, що вони приїжджають на якийсь склад, їм кажуть, на які двері стати, вони двері відчиняють, задки здають і їх там розвантажують. Все. Ні, тут треба розуміти, що ти робиш. Тут треба прекрасно розумітися з людьми, з якими ти спілкуєшся.
Тому що деякі навіть розвантаження твого трейлера або завантаження є проєктом, цілим проєктом. Треба півгодини, годину. Ви пам'ятаєте, як я приїхав в Каліфорнію, да? Скільки там у нас часу пішло на те, щоб з'ясувати, як мені розвантажитися. Мені прийшлось навіть, я був змушений відчіпляти свій трак, а людина, яка замовила, це спеціальний плавучий екскаватор, замовила більш коротенький трак, в якому нема спальнику. І той причепив мій трейлер, і тільки той трак ледве-ледве був здатній задки заїхати на ту праперті, на ту нерухомість, да, об'єкт нерухомості, де цю основу цього екскаватора вони мали змогу зняти краном. От. Іноді це цілий проєкт, ти повинен з людьми спілкуватися, ти повинен обмінюватися ідеями, ти повинен приходити до найбільш безпечного засобу розвантаження і також при цьому, щоб від твого трейлера щось залишилось, бо якщо ти будеш там стояти і бекати-мекати і казати «I love America» і на цьому все, твій словниковий запас закінчився, то тобі або трейлер зруйнують, або ще щось не так зроблять. І що ти будеш потім казати, розумієте? Це друге. Ну і третє. Третє – це величезні штрафи, які існують в цій індустрії. Про що я сам не знав, коли я, скажімо так, поткнувся, да? І відношення деяких поліцейських сил окремих штатів, яке є, ну, однозначно упередженим. Однозначно. Ці люди, ці уряди цих штатів, до речі, майже всі ці штати мають або погані дороги, або погану інфраструктуру, або ще щось незручне. От в цьому вони не блищать дуже сильно. Таким штатом, прикладом такого штату є Огайо. Так от Огайо, всі водії знають, що Огайо це такий штат, де тебе якщо прихватять, то вже прихватять. Ну я не знав, що в них, коли в інших штатах відношення до тих, хто возить спеціалізовані вантажі, навпаки, більш лояльне і більш як відносини між колегами, да? Бо поліцейський і водій-професіонал, вони колеги, вони працюють на однаковому ділянці роботи, да? Якою є інфраструктура країни. Вони є колегами. В цих штатах вони так не вважають, в тому ж Огайо. І коли в інших штатах, коли бачать водія, який перевозить спеціалізований вантаж, і розуміють, що таке перевозити може лише досвідчена людина, а не новачок, таке може рухати лише людина, в якої, звісно, і відношення до роботи більш відповідальне, да? І правил він знає більше, і вміє він набагато більше. Тому в них більше таке легке відношення, бо вони знають, що вони з більш високим професіоналом мають справу, да? Ніж тим, хто везе капусту якусь. Зрозуміло, да? В Огайо навпаки. Наприклад, в Огайо в них установка йде. Ага, у цих водіїв більше грошей. Значить, їх треба. Тобто, коли в тебе ці плакатики oversize load, це все одно, що в тебе мішень на спині. Я вже на собі пару разів це відчув, але зараз мені розказали правдиві, справжні історії про штрафи. Наприклад, розміром в 76 тисяч доларів. І я поняв, що це буде ще один бар'єр для дуже прутких наших деяких співвітчизників, деяких колишніх, да, з Радянського Союзу, які зараз швиденько хочуть перекваліфікуватися з коробочки, в якій вони возили туалетний папір, да, на щось таке, що називається тралом, да, у вас там щось таке, екскаватори якісь можна поставити, чи танк військовий, чи ще щось. Там справа в тому, що там, якщо ти щось робиш не так, а вони не люблять щось робити так, бо люди навчені правила не виконувати. Люди навчені, що кожного разу, коли в тебе є можливість обійти правила, то це є твоє правило, ці правила обходити. Це вже як алгоритм цих людей. Тому
мені багато кажуть, ти не хвилюєшся, що зараз підуть всі ці, да, російськомовні в цю нішу бізнесу. Я не хвилююсь, бо я знаю, що вони до тих нахапають штрафів, а техніка теж дуже серйозна. Коли вони на своє пластмасове Вольво чіпляють серйозний трейлер і намагаються тягнути танк, то це Вольво там подергається півроку, рік, а потім посиплеться, розумієте? Бо воно не, ну, не пристосовано до таких навантажень. О. Так що я спокійно до цього відношусь. Техніка коштує величезних грошей, бо вона більш спеціалізована. Штрафи величезні. Один мій товариш зробив помилку в Чикаго і заїхав, намагаючись пустим, здається, він навіть завантажений не був. Пустим намагався під'їхати, де треба було завантажуватися, зробив помилку і заїхав в спальний район міста. Да? Ну, буквально на один квартал в сторону під'їхав. Він отримав штраф розміром 9 тисяч доларів. Він його рік сплачувати буде, розумієте? Другий товариш мого товариша, скажімо так, да? Ну, це правдива історія, бо цій людині я вірю, він дуже високий професіонал, американець. Він сказав, що його товариш повинен був зробити лівий поворот на перехресті. Якась машина взяла до мене, як приклеїлась маленька, і їде вже майже година. Як мотузком прив'язався, йому моя швидкість, мабуть, подобається, бо я всі губиняю. Ну таке. О, цей водій завантажений спеціалізованим вантажем, тобто, ну, негабаритним, як по-вашому кажуть, або важким. Він повинен був на перехресті зробити лівий поворот. Всі ці спеціалізовані вантажі ми їдемо відносно дозволів, пермітів. В дозволі офіційний папер з департаменту транспортейшена кожного штату. Закони усі різні, регуляції усі різні. Наприклад, як я можу їхати в Нью-Мексико, я так не можу їхати в Аризоні. Наприклад, коли я завантажений великим вантажем, в Нью-Мексико я можу їхати 70 міль на годину. Коли ж я в'їжджаю в Аризону, моя швидкість максимально вже 55, коли всі інші летять, як і летіли. О, і ця людина, згідно документів, згідно маршруту, затвердженому, всі ці маршрути затверджені. Ти не можеш, як на звичайній фурі, поїхати, де тобі хочеться. Ти повинен їхати чітко, де тобі вказано. О, він вже виїхав на перехресті, починаються дзвінки, і він тут зрозумів, що він, як то кажуть, прощолкав, да, поворот лівий. Тоді він вирішив, щоб не зупинятися на перехресті, щоб назад не здавати, бо це дуже небезпечно, когось роздавиш, а вантаж великий, ти нічого не бачиш, що там позаду. Ескорта в нього не було, він не їхав з ескортом, бо ескорт би йому допоміг не зробити помилку. Але його вантаж був великий, але не занадто великий, що потребує ескорту. То він вирішив проїхати на один квартал далі, повернути направо, потім ще раз направо, і потім ще раз направо. Три правих поворота заміняють один лівий. Він би знову опинився на цій вулиці. І він це зробив. За його діями спостерігав поліцейський, який позаду нього випадково був. Побачив, що він робить ці повороти, поїхав за ним. Зупинив його, перевірив його перміт. Спитав його, чому ти не повернув. Він сказав, я зробив помилку, я не побачив. Він, я розумію, нема проблем. І виписав йому штраф 28 тисяч доларів. От і все. Так що я не переживаю за наших хлопчиків, які звикли квадратне катати, округле носити. Так що їх очікує дуже багато несподівано в цьому бізнесі. Ну, тому воно все тут і відбувається не просто так, а цей ринок, він сам себе регулює. Хто зможе цю науку опанувати, а їх буде небагато, вони прийдуть в цей бізнес, вони в ньому залишаться, і нічого страшного в цьому немає. Чому? Тому що економіка країни розвивається, вантажів становиться
становиться більше по кількості, вони становляться важче і більше. Так що нема ніяких проблем, якщо нові люди будуть приходити в цю. Но масового цього напливу, який зараз спостерігається, цей ринок і ці правила дуже швидко це вгамують. І все стане на своє місце. Що ще? Ну, я сказав, я продовжую інвестувати в бізнес. Хтось там може буде питати, боже, а як же команда Зеленського, а тебе що не запрошують? Друзі, я американець, я людина дуже практична. Якщо мене хтось запросить, тоді будемо розмовляти. А сидіти про щось мріяти, там, якісь плани будувати вилами по воді, це там прийнято. 9 тисяч кілометрів звідсіля. У вас там люди люблять мріяти, там щось розмовляти, якісь бульбашки ці мильні. Я знаю одне, мені треба працювати, мені треба думати про моє майбутнє. Мені треба, якщо я займаюся бізнесом, а це, щоб ви розуміли, водій, трак-драйвер, який є оунером-оперейтером, тобто якому належать інструменти його роботи, він є бізнесменом. Це маленький бізнес, і тут треба бути не тільки досвідченим водієм, а також хорошим бізнесменом. Я не дуже хороший бізнесмен, якесь в мене презирливе ставлення до грошей. Все життя було, може, знову щось не те в книжках прочитав в дитинстві. Так що я це доручаю моїм партнерам по бізнесу, як правило, розраховуючи на їх чесність, тому я обираю собі чесних, порядних партнерів по бізнесу. Та також моїй дорогенькій, яка несе нелегку ношу волонтерську, несе волонтерську ношу сімейного бухгалтера-бюджетника. От. А мені, я можу заробити, а от рахувати мені не дуже. Мене починаються там ручки терпнуть, зліпаються віченьки, знаєш, мені зразу хочеться поспати, відпочити. В мене алергічна реакція на це. Є люди, в яких бухгалтерський талант, є люди, якийсь там талант бізнесмена десь вичевить копійчину, і от на цій копійчині всьому собі буде відмовляти, і оце він за 10 років назбере, потім вкладе, потім розкрутиться, і потім він мільйонер, а потім він мультимільйонер. Я так не вмію. Я, знаєте, я якийсь такий недужний ще цього. От. Але треба все одно думати. Серйозно, ти бачиш в дзеркало, що я лечу на тебе, і ти все одно міняєш полосу. Ну, добре. Добре. Ну що я? Ладно, я нажму на гальма, ну що я можу зробити? Натисну. І зараз ти будеш години обганяти. Перед тим, як лінію міняти чи ні. Тебе ж навіть очки є, ти повинен бачити дуже добре. А він по телефону розмовляє. Дзеркало бачу, як рот в нього. Мабуть, стрім веде. Розказує, як треба їздити. Правильно. Денвер, Колорадо. О, ти телефон ще в руках тримаєш? Ну, ясно. Він нічого там не бачить. Ой, так класно, їдеш, такі простори, і потяг іде, Пасіфік, ця залізниця, і потяг іде, ну ти йдеш трошки швидше, так повільно-повільно його обганяєш, а потяги тут такої довжини, що ви собі не уявляєте, по 3 кілометри. Попереду, от я бачу, два локомотива, і позаду може бути два або один, а самі довгі я бачив, попереду три локомотиви і ззаді два. І всі п'ятеро штовхають. Але
цей потяг десь 5 кілометрів довжиною. Можете собі уявити, скільки вони перевозять. І все контейнери. Контейнери і причепи оці компанії тракових. Прямо з колесами. Тобто логістика, да? Система логістики. Трак привіз на залізницю, залізниця поставлена на платформу, через всю країну перевезла, бо це дешевше, ніж трак повезе. А там другий трак підчепив і далі повез. І все це працює як треба. Вам не видно. Перевернути зображення. А як його перевернути? Я не знаю. А, окей. Оп. О, тепер показує правильно. Зараз ми його наздажимо. А це індіанські білборди. Макасіни, ножі, бачите, всякі глечики. Оце в них такий трейдпост. Стоять мазинчики. Бо я їду в Нью-Мексико на індіанських територіях. А це людина на відпочинку. Бачите, везе з собою. Можна купити автобусик, який буде як хатка, а можна причепа. Причепити. А в дзеркало будемо дивитися чи ні? Да. Сиди там і дивись в дзеркало. Ось його потяг, бачите, да, йде паралельно мені. Майже з однаковою швидкістю йдемо. Я йду 120 км на годину, 73 мілі на годину. І повільно його наздоганяю. І оце стоять трейлери, ну фури, бачите? Воно по два колеса. І вони просто на лапках опущені і прив'язані. І все, оце вони приїдуть кудись там в Каліфорнію, а там другий трак їх зачепа і повезе куди треба. Залізницю приблизно в 10 разів дешевше, ніж траком. Получається. А це GPS показує, куди я їду. Їду я в Фінікс. І прибуду. Час все скорочується, бо я валю на дитячій швидкості. От. Зараз ми обгонимо. Хтось везе капусту козлам. Чи ще якусь ботву. Тобто це ріфер у нас. Вони, бідолашки, зараз їздять дуже дешево. Їм майже нічого не платять. Такий ринок. Тому вільний ринок саморегульований. Зараз з них частина обанкрутиться, піде з бізнесу, покине, тратів стане менше тратів, підніметься ціна на перевезення, бо тратів буде не вистачати, зрозуміло, да? І все стане на свої місця. Отак це все працює. Ну я наздоганяю його потрошку, наздоганяю. Які простори, да? Перетнемося. Вон він попереду мене. Як пересікає прям дорогу мою. Моя дорога теж зараз лівіше піде. А то вже морські контейнери стоять по два, бачите? По одному і по два. FedEx. Ось бачите, як близько вже? Паралельно йдемо. О, якась пуста платформа затисалася, або вже з неї зняли, що там на ній було. Він іде десь 70 міль на годину, 68. А я йду 73, тому я його обганяю.
потяга нема. Цей стоїть. Той трошки в сторону пішов. Тримаю в руках телефон, бо тоді не скаче картинка, так, знаєте, бо коли закріплений телефон, то програма намагається стабілізувати і починає так і як це? Ворп. Кривити її прям, кривити. Геометрично починає її, намагаючись її стабілізувати, робить ще гірше. А в Фейсбуці як її відключити, я, чесно кажучи, на мобільному девайсі не знаю, чи навіть є така опція. Ось, це арена, бачите, і тут родео проходить, тобто, ну, на конях там треба втриматися, або на бику 9 секунд, або на маленьких бичків ласо накидають. Ковбойські розваги на вихідніх. Екзит. Що за дурна? Я вибачаю, знову хтось позвонив. Все, він став поїзд, він стоїть, він зупинився. Чотири локомотива. Поставлю себе з зеркальним тоді, якщо щось вам показувати. Так що, будь ласка, не задавайте питань, чого я сижу з іншої сторони. Бо це зараз зображення перекинулося. Чому в мене це фейс постійно пересвічено? Отак. Поїзд зупинився. Чотири локомотиви. Машиністи порадилися і поняли, що зі мною ганятися нема ніякого сенсу. Краще зупинитися, порізати ковбаски, цибульки та перепочити. Такі от справи. Та, пейзажі. Потім я проїжджав Юту і проїжджав містечко Моаб. Це те містечко, де я хочу на мотоциклі потрапити. Коротше, 10 років тому проїжджав його і таке, ну якась така село, не село. Незрозуміло, три хатинки, да, дві людини. Пройшло 10 років. Я в'їхав, я все зазняв. Я на Ютубі потім викладу і в себе на сторінці викладу. Там мека туристів, мека. Там тисячі людей, тисячі човнів, тисячі мотоциклів, квадроциклів, всіх цих багі, шмагі. Там, бо там така краса. Там все червоне, як на Марсі. Такі камінюки, таке все природа наробила, що там капець. І там, коротше, я не знаю, там пройти, проїхати неможливо. А в мене такий вантаж був, що саме, ну, туди мене направили. От, то я поставив камери свої всі, позаряджав, поставив камери і знімав, поки батарейки не посідали. Ну, познімав багато такі формації камнів, що просто. А зараз можу вам показати, якщо ви побачите, от які тут ці кліфи, тобто іде така площадка, бух, обірвалася, да? От подивіться, там видно їх. Цікаво, зум можна зробити? Ну тоді камера буде прийняти сильніше. Все, бачите таке? Чисто. Дикий захід, да? Дуже далеко, не знаю, чи вам видно. У кого великий екран, тоді буде краще видно.
What's up, buddy? I'm driving home. But tomorrow I'm leaving. Сказав про сало, всі побігли їсти. У всіх жорт почався. Так, сьогодні понеділок. Товариш тут стояв, бо він не знав, що з його шириною, в Аризону на вихідних можна тільки з ескортом. І тому він стояв тут дві доби, відпочивав, але зараз вже уїхав, бо на Каліфорнію їде. Так. Нашому товаришу, колезі з Канади, вітаю. Швидкість кілометрів на годину, 120 кілометрів на годину зараз іду. На круїзі, тобто автоматично, трак їде, я тільки за руль тримаюся. За руль тримаю, щоб не вилітати з кабіни. Ось ці кліфи зараз я покажу. Обгонимо трак. І зараз буде вам класно видно. Той став, бо ще один потяг іде, бачите, зустрічний. А ось кліфи, бачите, які вони? Сонце якраз так світить, що видно. Коротше, краса. І поїзд, так? Да? Клас. Ще. І ще, щоб група індіанців за якимсь ковбоєм скакала, і взагалі було б ідеально. Було б ідеально, да? Якогось цього Гойка Мітіща. Бізонів тут нема, бізони там, де холодніше. Не придумуйте, починайте. Прям все вам. І бізони, да? Як кажуть, на весіллі так гуляли, було усе і навіть кетчуп. Ось кліфи. Ну це здалеко. Я вам покажу потім на цьому. Потім покажу на Ютубі, де я познімав на ці камери свої. Побачите, ну там, звісно. Просто фантастичні пейзажі, фантастичні. Тільки жалію, що Вашингтон і Орегон не зняв ту красу. Там така більш зелена, більш така, може, звична. Не зняв, бо придурок. Я думав, що в мене камери не заряджені. А я їх ще вдома всі позаряджав і поклав, щоб готові були. І вони повністю заряджені були. А я не перевірив. Їхав і думаю, та вони все одно розряджені, поки я заряджу їх. І при цьому, ну, якби... Вимушений був працювати дуже напружено, тобто від дзвінка до дзвінка кожен день. То було якось не до того, щоб з камерами вошкатися. А насправді вони були заряджені, міг поставити їх. У мене по траку тут купа прибамбасів. Ось сюди я телефон вставляю, бачите? А можу викрутити і камеру туди поставити. Потім на присосці в мене я можу сюди поставити, і буде знімати, начебто сидиш і вікно дивишся. А ще воно, бачите, корпус для камери? Камера знаходиться там, і в мене до неї є дистанційне управління у вигляді годинника. Сонівська, зараз покажу. Ось таке. Це дистанційне управління, прямо на екранчику я бачу, що камера показує. Я можу нажимати і включати, і виключати, щоб записували. Тобто, звідти теж такий ракурс цікавий, тобто показує, як уходить ландшафт і показує вантаж, частину там, трубу трака показує, ну, таке цікаве.
Єдине, нема часу все це відредагувати і нормальні відео викладувати. Ну я хочу в YouTube потрошку викладувати, бо в YouTube якість краще. Тобто прямий ТР треба для того, щоб занурюватися, да, в реалістичність ситуації. А щоб насолоджуватися вже деталями, для цього треба YouTube. Бо, на жаль, Facebook трошки якість знижує для того, щоб зберегти місце на сервери та прохідну свою можливість, тому трошки не те. Сама класна якість – це в YouTube, бо там ти вирішуєш, якої якості викладувати. А в мене ця камера 4K. Де вона? А, ось вона лежить. Також взуття можна використовувати ось для чого, бачите? Коли в мене не вистачає куди ставити напої, то цей черевик в мене робить функцію, я можу воду туди поставити в цьому, якраз нормально стає. Сторінка як називається? Та я буду постити на тут в Фейсбуці і ви на неї вийдете. Бо в мене там їх декілька. Треба вирішити, яка буде саме для подорожі. Ну, щоб тематика була різна, да? Щоб люди могли... Якщо хочеш подорожі, то йдеш там, читаєш. Якщо хочеш щось навчальне, то ю теж. Тобто університет Ташбаєва я намагаюся зробити. Ну, два відео перших зробив. Третє майже готове. Ну, я хочу, щоб не тільки я наратив робив, тобто голос, да? І приймав участь у проєкті. Я також хочу, щоб люди різні, авторитетні, теж це робили. Тобто я буду готувати текст. Людина, якщо погоджується, звісно, з такою думкою, да, вона може спеціально для you теж, наприклад, теж щось сказати. І при цьому її голос буде за кадром, коли йде анімація. І також ця людина може вступне і заключне слово казати вже прямо в камеру. Да? Тобто, щоб ви бачили обличчя цієї людини. Ця ідея не нова. Я цю ідею якби перейняв у республіканської консервативної онлайн-ресурсу під назвою PragerU. Це така людина, Прагер. Він зробив теж університет онлайн. Це коротенький, як правило, від 5 до 7 хвилин відео, дуже інформативні, і які просто повністю вас все перевертають в голові. Бо у людей дуже багато всяких, ну, штампів, нісенітниці. Ну, оце, знаєте, ти що, не знаєш? Це ж всі знають. А насправді всі знають неправильно, да? Бо всі там десь почули і повторюють. Да? Наприклад, як це ж всі знають, що Конституція України, вона одна з найкращих у світі, бо так колись там хтось сказав, і про це надрукували, і вона така класна. Це ж всі знають. Ти що, не знаєш? Ні, якщо розібратися, то Конституція України дуже-дуже-дуже недосконалий і дуже слабенький документ. І це одна з причин, чому в країні беззаконня і чому ця Конституція не працює. Бо вона дуже-дуже слабенька, як юридичний документ. О. Ну, то таке. Не хочу входити зараз в політику. О, то один з каналів в мене UTESH, тобто університет Ташбаєва. І я хочу там не тільки сам, але щоб інші люди, щоб не було так дуже, знаєте, одним і тим же голосом, а різні люди. І зараз ми готуємо третє відео. І я сподіваюся, що наратив, тобто голос і звернення, і заключне слово там буде робити моя дружина. Вона є професійним журналістом українським. І це відео буде про те, як люди ставлять щось таке ідейне понад практичним. І це є велика помилка. Ідея не повинна заміняти собою здоровий глузд. І оце відео буде саме про це. Там дуже багато інформативного матеріалу. Я також придбав нову програму, яка не тільки пише на екрані, а також є там елементарна анімація.
Плюс я можу вставляти якісь свої картинки, використовувати. Дуже зручно. Ну, це робота, знаєте, це треба сидіти і на комп'ютері працювати, а ви ж бачите, чим я займаюся. Щодня проїжджаю на Україну з кінця в кінець, можете собі уявити? Щодня зі Львова там, в Донець треба доїхати, наприклад. От. Тому дуже велике навантаження, я тупо не встигаю. А, також ті, хто жаліється, що я там щось десь не так активний, не так... Друзі, я дав свої поради, я поділився своїм баченням. Я, ну добре, хай буде так, вказав напрямок, куди б я пішов і куди я йшов би з вами. Ну йти треба вам, я не можу за вас піти. Розумієте? І багато людей чомусь очікують мікроменеджменту, що я вкажу і до кожної детальки, до кожної дрібнички все вкажу, як робити, і тоді можна просто спокійною душею виконувати. Ні, так, це не працює. Вам треба проявляти розумну ініціативу, залишатися в рамках тих правил, які вам запропоновані, і ви з ними погодилися, тому що ця дисципліна і ці рамки є напрямком, правильно? Коли індіанець бере трубочку, да, і вставляє туди, ви пам'ятаєте цього, як його там, Макар Слідопит, да? Дитячий фільм, і вставляє туди стрілу таку і дмухає, ну, отруєну ядом курари, звісно, да? І дмухає, то ця трубочка і є цими правилами, цими межами, за котрі, якщо стріла буде виходити, то вона ніколи не влучить в ціль, правильно? От і все. Ну куди ти летиш? Куди? От куди ти летиш? Куди? Прекрасний день, щоб померти, друже. Прекрасний, сонячний, коли тебе будуть відшкрібати від асфальту. Ти бачиш, що я лечу теж. Ти бачиш, що переді мною перепона, що я зараз щось буду робити. Чого ти летиш? Бо тобі треба. Розслабся і насолоджуйся життям. Поки ти ще живий. Бо жити тобі залишилося недовго з такими замашками. Давай, їдь тепер. Щойно придбав тимчасові номери. Летить щастя. Боже. Фольксвагена придбав. Бо я ж більше, ніж ти. Я рулем ворохну, тебе вже нема. А я навіть нічого не відчую. Так, права лінія закрита через милю. Ладно. Знизимо швидкість, бо цим траком не буде куди діватися. Я пам'ятаю, як я отак в лівій лінії їду, бо закрито попереду щось, да? І якийсь придурок справа летить на Тойоті. І летить, а там не просто закрито, там міст, і він обривається. І просто стоять такі барикади прямо. І він летів, і ледве-ледве всунувся. Там ще доля секунди, і він би з моста полетів би в прірву. І він отак став переді мною, да, в останній момент, і пальця мені середнього показав. А я так думаю, боже, яке досягнення. Яка ж ти крута людина, ти щойно майже не вмер. Ти б загинув, тебе б там і відшкрябати було б, нема чого. От. І зато доказав, да? Срамся, не піддамся. Як мені нагадується деяких папуасів. Тому папуасі перші в черзі померти. Вони перші в черзі на знищення. Чому? Тому що в них якась ідея щось доказати поперед здорового глузду. От і все. І це можна побачити кожного дня, буквально на шляхах. От можна побачити на шляхах, як людина за 5 секунд отримати, да, лишається життя. Багатьох років, які ще можна було жити, насолоджуватися, да, якусь користь там сім'ї свої приносити собі. Все, зато він 5 секунд намагався вигадати. Вигадав на свою сраку. Це називається соціальний дарвінізм. Через Дарвіна ви знаєте, да? Що таке соціальний дарвінізм? Це ідіоти вмирають раніше розумних людей. Відсів відбувається. Бо вони настільки ідіоти, що в них навіть не спрацьовує елементарний
інстинкт самозбереження, наприклад, за кермом автомобіля. Да, так легко мені їхати зараз, бо я тонкий, бо я до цього віз все широке і ледве вміщався. А зараз як голка проходжу, аж незвично. Я вже звик, що все таке, треба так дивитися, там по 2 сантиметри справа і зліва залишається. Ой, пейзажики відкриваються. Знову ці кліфи, дивіться. Як це? Намагаюсь зробити, щоб не трусилося. От. А це невеличкий нафтопереробний завод, який належить компанії, в якій я працював. Я працював в компанії Western Refining, яка базується в Фініксі, але вона працює і в Нью-Мексико, і в Техасі, і в багатьох штатах. Це нафтопереробний завод, рефайнері. Бачите? 39-й екзит. Мені навіть пропонували на літо сюди переходити працювати тимчасово. За це платили майже вдвічі більше, я пам'ятаю. Тут також поставили Truckstop Flange J. Ну, пару разів я сюди приїжджав, щось привозив їм. А, новий трак їм привозив. Оце нафтопереробний завод стоїть. Друзі, я не знаю, який я вчитель, я сам вчусь цьому, я дуже уважно слухаю людей, які я чую, що знають більше за мене, в будь-чому. Бо мені все цікаво, я така людина. Мені все цікаво, як воно працює, чому так, а не інакше, що є найбільш ефективним, що є менш ефективним. Ах, це треба так вигальмовуватися, тому що хтось там вискакує на дорогу, а ви гаву піймали, чи що там відбувається взагалі? От залиш їх на 5 секунд, вже щось мутять тут на дорозі. Залиш без уваги і все. Так, Флагстаф 200 міль, це я за 3 години туди долечу. І потім з Флагстафу мені спуститися і піднятися. Так, там ще 1,5 години на такій швидкості. Так, ну що, 4,5 години, я вдома. І обійму свою дорогеньку. Поїдемо в магазин трошки придбати продуктів, бо щось цього разу полінувався. Ну вона встигла мені якийсь там яєць зварити, котлетки якісь, там борщика насипати. А ще в магазині треба було взяти для сніданку різних там речей. Я не взяв. І не взяв це крімера, тобто це вершки з цукром такі спеціальні. В каву чорну доливаєш і вона вже і послащена, і з молоком. От, і все, і починається оце, пішов, купив якогось молока, воно не таке на смак вже, ну не те, коротше. Не те, що я полінувався, просто я хотів поскоріше, ну час був якби обмежений. Ти його обгониш сьогодні чи ні? Чи я буду за тобою до Фінікса так їхати? Вони обмежені, знаєте, вони, в них максимальна швидкість обмежена, бо це водії компанії. А компанія обмежує швидкість, щоб багато соляри не палили, щоб швидко не їхали. От. А в нас обмежень немає. Ми давимо на педаль і вперед. Так, а що тут у нас? Це я вже йду 125 на годину. А що у нас тут написано? А. Роботи закінчено. Прекрасно. Ставимо знову на круїз. І хай їде сам. Cruise Control Engage. Круїз у нас на 73 виставлений. Тримає 73. Потім, коли я в етері. Тримає 73. Шановні, не треба мене набирати, коли я в етері. Будь ласка, по месенджеру. Ну, невже ви... Ви бачите, що людина актив, це ж не означає, що він available, тобто в наявності. Людина може займатися чимось другим. Так, кліфи.
тижня він на мене присів і вирішив їхати так же швидко, як і я, чи що? Бачите, це о, пішов навіть обганяти. Нічого собі. Що, тебе пробило, чи що? І він мене обганяє, коли я наздоганяю цього. Значить, що ми робимо? Давимо на газ. І обходимо. Починається все так. Дайте я підніму швидкість. До круїз ставимо на 75. GPS показує, ми йдемо 75. Спід-ліміт на цьому шляху 75. Це означає, що ми йдемо приблизно 125 км на годину. А він все одно хоче за нами. Ти бачиш, який? Щось його зачепило, я думаю. Бачите, воно? Так, що тут за фрукти, овочі переді мною стали? Так обганяй чи що? Ні, він паралельно буде їхати. Треба вигальмовуватися. Не можеш обігнати? Ну то ставай на місці. Ні, то ти або ставай, або що, на що ти поворота включив? Коротше. Цей піде зараз на екзит, цей зараз стане. Той в мене сидить позаду. Мабуть, образився на щось і намагається обігнати. Ви собі не уявляєте, скільки людей отак їдеш, їдеш, доганяєш, він бачить, що ти його обганяєш і починає газу прибавляти. Придурки! В них іго. Ти що, не дай Боже їх обігнати. Так, залишаємося в лівій полосі, бо тут люди входять. А той як сів, так і сидить на мені, ти бачиш? Дивіться, які кліпи. О, краще видно, бачите? Краса яка. Дикого заходу. Красоти дикого заходу. А він взагалі придурочний, він просто сидить в мене на трейлері. Ну посиди, посиди. Ладно, на гальма натискати не буду. Я сьогодні добрий. Но коли в мене так сидять, я можу і на гальма пару раз нажати. Тоді вони, як правило, в них там спідня зволожується. І вони перестають займатися цією маячнею, відстають. Бо це небезпечно так іти поруч. А народ відпочиває. А цього маленький. Оцей маленький, він розкладається, і він такої висоти становиться, і там з ботів якийсь там, ну як намет, але в такому, ви поняли, в такому, як в ракушці такий, да, пластиковий. Це такий дешевий варіант. До речі, мало місця займає. Аеродинамічний. Так, ну що, ставимо на круїз. Валимо 75 миль на годину. Хочеш того пропустити, хай вже летить. Кудись він так поспішає дуже сильно. Бачите, ніяк не відстане. Ні, може він думає, що я в нього там щось позичив і не віддаю, я не знаю. Може, ну таке не може бути, але хто його знає. Я просто намагаюся, щоб ці роз'їхали, щоб я став праву лінію. Я теж ніяк не можу стати. Зараз це цього ще обженемо. Цього ще обженемо і можна буде перелаштуватися в праву лінію. О, перелаштовуватися. Правильно, а не перебудовуватися. Бо перебудовуватися це переклад русізму. Тобто не русізму, а з російського. Ну це переклад якби буквальний. А перелаштовуватися це більш правильно. Ой, дорога погана. Пропустимо між колесами. І тут 65 миль на годину спід-ліміт.
що ми і знизимо швидкість. А цей хай, ні, він за мною, поворотик. Що він намагається зробити, я не розумію. Він якийсь не такий. Так, я буду йти трошки вище 65, а він хай обганяє. Ні. А, ні, обганяє, обганяє. Ну, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще трошки. Ні, щось вже не хоче. Поліції боїться. Може він щось сказати мені хоче? Як ви думаєте, друзі, що відбувається? Обганяти не обганяє, але і не відстає. А може я йому позичив колись 100 гривень і він хоче віддати? Тут такий у нас, бачите, пейзажики. Поїзди стоять. Так, отепер він мені заважає. Бачите, що відбувається, блядь? Я вибачаюсь за таке слово. Цей придурок мені заважає, бо тут стоїть трак. Я повинен його обійти, щоб, не дай Боже, людина вийде, двері відкриє. І це придурочно, їде по діагоналі. І зараз він від мене вже отримує, я чувствую. Бо в мене вже терплячка з ним закінчилася, з цим придурком. Бо паралельно їхати двом фурам по хайвею небезпечно. Небезпечно. Ось в мене щось мішає, мені треба перелаштуватися, я не можу за цього. Придурка, бо це є придурок. Я є професіонал, а це є придурок. Бачите різницю між професіоналом і придурком? Так, все, тут вже можна їхати. Придурок, блін. Мені ще не вистачало, щоб людина там відкрила двері, і я як бахну по цій двері, і людину витягує на дорогу і давить. Тільки за того, що якийсь придурок зліва став і заважає мені. І в мене був якби вибір, або вигальмовуватися, ну і цей придурок би почав гальмувати, розумієте? Бо він подумав би, що там, може, поліцейський чи ще що. Або розганятися. Я вирішив розігнатися і встигнути стати перед ним, що я і зробив. Ну це ідіотство, звісно, з такими людьми. Так, отут 65, тут поліцейські. Зменшуємо швидкість. Хоча б до 67. І йдемо повільніше. Йдемо повільніше. Це Галоп, Нью-Мексико. Залишається 26 миль до кордону з штатом Аризона. А я йду пустий, а в мене ось електронна коробочка, бачите, така. То в мене Аризона, мабуть, пропустить без того, щоб я заїжджав зважуватися, бо я... Ну, я йду пустий, і в мене нема ніякого спеціалізованого вантажа на мені. Бо коли спеціалізований вантаж, навіть якщо коробочка тебе пропускає, горить зелененьким, все одно треба заїжджати. Такий закон. О, до речі, незабаром, через півгодинки десь, ми будемо в'їжджати, і я вам покажу індіанське поселення. Пам'ятаєте, я вже вів там стрім і показував, і теж порівнював індіанців з українцями, і показував, що вони там продають якісь простирадла, ці ковдри, там, ну, коротше, дійшло до того, що вони тупо туристам продають всякі фінтіфлюшки, і нічого в своїй країні вже не вирішують. Розумієте? Пам'ятаєте, да? Десь рік тому я вів такий стрім, і сьогодні там я з місця, да? І ще вітер був такий трошки, там в мікрофоні шуміло. А сьогодні ми проїдемо по все місце, я вам його просто покажу. Це відбудеться через 25 хвилин. Якщо батарейка не сяде. Я сподіваюся, що не сяде, бо повністю заряджений. А воно стоїть поліцейський. Бачите, де він став? А ця машина мене прикриває, і він на радар. Я їхав трошки швидше, не може мене взяти. Це Нью-Мексико Хайвей Патрол. Або скорочено Гестапо. Бачите, які ривчаки, які формування камінців.
вже довистьобувався. Пан Микола, вітаю. Ви запізнилися на початок 1537-ї серії серіалу «І знову дорога». Ну нічого. Я можу коротко розказати зміст попередніх серій за 20 секунд. Так, тут ще 65, тому я йду, як бачите, 65, 66, отак, ну, не наглію, бо зупинять, на що мені на голому місці віддати $150, а то ще й поставлять на інспекцію, все почнуть перевіряти, і до чого ще доколібаються, як завжди. На що, сказано тобі, їдь так, значить, їдь так, правильно. Чого придумувати? От, бачите, яка стела з ржавого заліза. Прикольно. І ржаве залізо дуже популярне зараз. І в Нью-Мексико, і в Фініксі дуже багато різних речей з нього роблять. Оздоблюють дуже дорогі навіть райони. А ось тут таку арку якусь побудували. Не знаю, що це воно означає, але щось означає. От, і вона світиться вночі. Що це за арка? Так. Так, ще треба стримувати бажання їхати швидше, бо ми ще в зоні 65 миль на годину. 65 миль на годину – це не так погано, це 110 км на годину, хто не знає. Це швидкість, з якою траки їздять в Європі, а може навіть це вони ще повільніше їздять. А тут ми через місто так їдемо. Тут все швидше, більше, ширше і краще. Вон ще один поліцейський притусувався, бачите? Став так, начебто його не видно. З радарчиком. Так що... Я тут все знаю. Ось йде... А, це цей. Евакуатор потягнув. В когось нерви не витримали, і у трака теж нерви не витримали, і все. Так, тримаємо 65. Тримаємо 65 і спокійно проїжджаємо Геллоп, Нью-Мексико. І зараз вже швидкість зміниться знову на стандартно 75 миль на годину, але поки що 65. Мені GPS дублює, до речі, дуже зручно показує в цьому. От бачите, червоненьким це я вже перевищую, 67 іду. А тут показує, скільки можна, 65. І ось знак 65, бачите? Тобто GPS чітко в мене відслідковує, де яка швидкість. Шапошенков недовольний, подав ФБР для перевірки сутності. Ну, так повинно працювати громадське суспільство. Якщо є якісь сумніви, ці сумніви треба оголошувати, доносити і розбиратися з ними. Я нічого в цьому поганого не бачу. О. На мою думку, генерал Хомчак прийняв рішення правильно прориватися з боєм. Помилка була вірити росіянам. Помилка була в якийсь там походній колонці вишиковуватися і зачехляти зброю. А потім, ну, по моїм даним, в останній момент перемовники знову змінили свої умови. І генерал зрозумів, що умови будуть кожного разу все більш жорстокими, поки не прийде до того, що взагалі їм запропонують здатися в полон. Генерал вирішив в полон не здаватися і наказав прориватися з боєм, кого як вже получиться. Так, да, багато зроблено помилок. Так, да, це не, може не найкращий генерал. Но
також я впевнений в тому, що він вже не таке там прям сцекло чи щось таке. Тобто в мене, я поважаю Ростислава, я знаю, що він був прямо там, і він все це бачив, він на собі все це випробував. Ну, в мене своя думка, бо в мене військовий бекграунд трошки інший, ніж у Ростика. От. Він це побачив як журналіст, як громадянин. Я це бачу, може, менш емоційно, ніж він. Бо коли ти пройшов через такий страшний іспит, в тебе домішуються емоції. От. Ну, я також хочу сказати, що у Ростислава дуже гарна чуйка, скажімо так, на нехороших людей. І дуже рідко, коли він помиляється. В цьому випадку я вважаю, що може в нього занадто категорична оцінка генерала Хомчака. Ну, час розставитися на свої місця. А хто повинен керувати Генштабом? Я вже сказав свою думку давним-давно. Не той, хто там, може, героїчно вчиняв, чи ще щось там робив, а той, хто є найрозумнішим офіцером Збройних сил України. Треба зробити штабні ігри, так звані. Матеріали для цього є, і пентагоновські можна використати. До цих ігр треба долучити всіх офіцерів Збройних сил України до звання майора включно. І хто покаже найвищий IQ, хто покаже найкращий результат, причому це повинно бути абсолютно анонімно, ніхто не повинен знати ім'я, прізвище, чи звання, чи посади офіцера, чи генерала. Всім присвоюються просто тупо номери якісь, по яким нічого не зрозуміло, і який номер продемонструє найкращі здібності, той повинен очолити Генеральний штаб України. Крапка. Якщо він майор, якщо йому всього-навсього 35 років, значить так і буде. Надаєте йому звання генерал-майора, і він очолює тактичну службу Збройних сил України. А оце, оці призначення, коли воно ходило там в заступниках, а потім знову його призначають, я цього не розумію. Я цього не розумію. Це слабкість Зеленського. Це, я бачу, в Зеленського не те, що слабкість, так, 75 можна розганятися. Я бачу, в Зеленського існують деякі комплекси, деякі не комплекси, а ці стереотипи. Що командувати повинен тільки той, хто вже командував там, чи щось знає. Ні. В армію Сполучених Штатів Америки назначали полковниками і генералами людей взагалі цивільних спеціальностей. І нічого. І нічого. Перемогли Британію, саму потужню армію світу, саму потужню країну світу. Ну що, ти будеш обганяти нарешті? То обганяй. Ні, він не обганяє, він чимось іншим займається. Пан Сергій Українець, ви були в той лісосмузі? На що ви починаєте розказувати? Розмовляйте з тими, хто в тій лісосмузі був. Що за звички, я не розумію. А чому він їх покинув? А ви там були? Ви це бачили? Ростик це бачив свого ракурсу. Інші бійці бачили свого ракурсу. Hey, Peterbilt, we got your radio. Паралельно їде. Він думає, що це нормально. Ні, це не нормально.
Мені треба свобода маневру. Мені треба, якщо перелаштуватися, повинен перелаштуватися. Якийсь придурок сидить там в окулярах з бородою своєю, лисий. Радіо в нього нема. Нічого в нього нема. Розуму явно теж нема. Якийсь баран. Отаке бараньо виїжджає на дорогу. І такі класні хлопці, як я, повинні з ними мати справу. Або обжинити, вали, куди ти там спізнюєшся. Коли ви починаєте оцінювати людей з того, що ви начиталися. Навчіться однієї звичайні стандартні звичці. Розмовляйте і обговорюйте тільки те, що ви бачили власними очами. Коли Ростик Шапошников щось каже, я з повагою відношусь до його думки. Чому? Тому що він бачив це власними очами. Коли починають тут купа спеціалістів розказувати все про всіх, я це не поважаю. Я це серйозно не сприймаю. Я вважаю, що ви себе принижуєте. Ви демонструєте свої слабкі інтелектуальні здібності. Бо начитавши посилання інтернетне, розумнічати, це не є ознакою великого розуму. І все. Для того, щоб зрозуміти, що там відбулося, для цього треба було бути там, або, як мінімум, поспілкуватися хоча б з декількома людьми. Я вам скажу один епізод, який нещодавно Prager U показував. Нещодавно показував оцей університет містера Prager. Він показав початок відео. Чорний, тобто афроамериканець, да, по-вашому, сидить за кермом машини взимку в якомусь місті. І білий чувак, ну, видно, що ветеран з бородою така, всі ці футболки цих компаній, знаєш, ветерани. І він за ним біжить і руками маше і кричить: «Давай, давай, не зупиняйся, давай, вали далі!» І це бачить якась дівчина, знімає це на телефон і виставляє в Інстаграм і називає: «Дивіться, який расизм! Як біла людина виганяє чорну свого району». І все це одразу помножується. 20 мільйонів проглядів. Всі вже дають інтерв'ю на CNN та інших каналах. Який це чмо, який це підарас, да? Який це расист. Розумієте? Оці люди, які дають оцінку цьому, це є ви. А потім Prager U показує з самого початку до самого кінця, що насправді відбулося. А насправді чорний чувак сидить в своїй машині і ожеледиться, і машина буксує. І цей білий чувак вийшов з своєї хати, підштовхнув його, і він починає вже не скользити, починає їхати, і він йому кричить: «Давай, давай, не зупиняйся, давай їдь!» Ось що насправді відбулося. Цей чувак тому допоміг. Ну якась шалава зняла на телефон, побачила це зовсім по-іншому. Так це людина, яка власними очами бачила, що відбувається. Ну правда, тільки частину, не все. Ви розумієте? Скільки ви будете папуасами? Мене оце цікавить. Коли ця папуасня закінчиться? Мене це цікавить. Бо не буде у вас нічого. Буде одне гівно. Чому? Тому що ви є носіями гівна. Хто виступає в ролі оцієї шалави, яка знялася на телефон і запустила в Інстаграмі під назвою «Расизм в районі нашого місця». Ну, вона ж побачила на свої очі, там і написано. Ось я щойно побачила. Дивіться, що у нас відбувається. Який підарас, який расист. А насправді відбулося зовсім не просто інше, а протилежне тому, що вона стверджує. Розумієте? Ось чому вчить
Прагер Юніверсіті. Не торопіться своїми висновками, розумними дуже сильно. Ви там були в тій посадці? Вас там не було. Якщо ви хочете зрозуміти, що відбулося в посадці, вислухайте Шапошнікова, вислухайте хлопця, який з ним був, вислухайте пораного бійця і вислухайте ще більше бійців, які теж там були, який генерал відправив на пошуки Шапошнікова, але вони його не знайшли. І тоді вони всі зібралися і пішли далі. А тоді будете розказувати. Ну ви як починаєте стверджувати, як факт. Це тут вчать в коледжах. Argument from authority. Тобто, якщо президент країни або очільник СБУ щось заявив, це не означає, що це перевірений факт. Тут людей вчать, а у вас похеру. Товариш Сталін сказав, піздец. Бля, в мене слов нема. І Наливайченко сказав, що агент ДНР. І мене по сьогодні, блядь, ідіоти, папуаси тикають ці в морду. А це не є факт. Те, що сказав Наливайченко, не є фактом. Вже не кажучи про те, що він вже вибачився за свою цю метушню. Пропіаритися він вирішив. Оці ваші звіти про проділену роботу Савковське задовбали, блядь. У нас ФБР чомусь не звітується, а робить свою справу. У вас одні звіти. От зупинили діяльність організації терористичної під назвою Українська національна армія. Ідіоти радянські. А це знаєте чому можливо? Тому що ви переносите, як ці полупроводники, переносите далі це все. Тому в мене така реакція, вибачаюсь, на вашу маячню. А чому він по садці щось там зробив? А ви там були? То якого, вибачаюсь, хєра? Ви починаєте це обговорювати. Шапошніков може це обговорювати. Хамчак, ті, хто там був, Береза, бійці. А ви позакривайте роти і слухайте, що люди вам кажуть. Позвикали судити всіх і кожного. Тому й бажання нема з вами займатися навіть чимось. Всіх посудите і розсудите. Потрапив в країну суддійських мантій. З літака от тільки зійшов, одні судді. Вони мене судять. Геращенко сидить, жирна свиня, і каже, на тебе кажуть, що ти водій бензовоза. А я так дивлюсь на нього, думаю, це що, ганьба якась чи що? Дебіли, блядь. То у дебілові відповідно. А потім здихаєте на 20 років раніше, ніж американці. Бо вже все. Отруїли себе, отруїли дітей. Все отруїли, все за... Ай, слів нема. Той Бориспіль. Іду, гуляємо. Відходимо на один квартал. Якась багнюка. Якийсь бур'яний, якийсь... Я кажу, скільки цьому Борисполю років? Скільки цьому Борисполю років? Ну, Києву 1500. Ну, скільки Борисполю років? Ну, моста не було. Ну, на човні. Перепливали чи ні? Скільки? 1000 років є Борисполю? Це 1000 років тут люди живуть. Не могли, сука, собі, блядь, побудувати шляхи, розбудувати якусь інфраструктуру. Кожного разу або Петро Перший прийшов, щось зробив, або Сталін прийшов, щось зробив. Хазяєва. Зато національні ідеї у нас. Чайки козацькі Чорне море бороздили. Блядь. Український спортсмен всіх вразив там десь. Та ваші президентські вибори навіть новини не потрапили. В усіх нормальних країнах. Там якісь там написали агенції, як на якійсь там 10-й сторінці. Нікому на вас вже не цікаво. Бо ви сидите і пиздите про людей і про явище, про яке ви нічого не знаєте. А начиталися якоїсь брехні, блядь. Тому нічого не виходить. Вибачаюсь. Переводимо теми на більш приємні. Не нарешті до мене дійшло. Я завжди знав, хто є хто.
Нарешті. Що ви мене за індикат тупого якогось тримаєте? Зараз пересікаємо кордон з Аризоною. Ось, бачите? Пунктірна лінія. І сіре таке, це вже Аризона. Оце індіанська територія. Тут дешева соляра, бо це індіанська заправка, і в них податка не існує одного, який існує інших. Все, вігвам, начебто, там сувеніри всі ці продаються. І ось яка тут скеля. Червоний штат Аризона. Штат Гранд Каньйон. Пан Володимир, що я повинен подивитися, що я говорив недавно? Я кажу все те, що я казав завжди. Все, що я завжди казав, те я кажу. Я свою думку не міняю. І до мене щось там не доходить. Я знаю, з ким я маю справу. Я в 15-му році знав, з ким я маю справу. Коли мене повезли вбивати люди, яким я приїхав допомогти. Тільки бабаси і ідіоти могли це зробити. Тільки у бабасів і ідіотів це взагалі можливо. Взагалі, всі мої американські друзі були в шоці. Кажуть, ти що приїхав туди? Вбивати їх чи допомагати? Чого вони повезли тебе катувати і вбивати? Вони що, блядь? Я кажу, бо вони папуаси! Вони відстали люди! В них мізки 16-го сторіччя! Вони одежу сушать на мотузках! То про що казати? І коли ви збираєтесь змінюватися? Це я не змінююсь! А ви коли будете змінюватися? Коли ви перестанете обговорювати те, свідком чого ви не були? Це елементарна культура якась. Ну треба ж обговорити, бо так в селі навчились, так? Да? Неважно, навіть якщо це село Київ називається. Бо так навчили батьки і вчителі. Обговорити, обсмоктати, обісрати, бо ви саме розумні, ви все знаєте про всіх. І щось пиздити, коли є можливість, так? Да? Коли ви... Що у вас з цією жадобністю, я не розумію? Що у вас з цією жадобністю відбувається? Тільки людина така патріотична, такий гасло, таке все. Тільки починаються якісь елементарні, примітивні матеріальні цінності. Все. Все. Забули, що говорили, про що пропагували, що там, як там. Все. Я такого ще не бачив. Блять, навіть ізраїльтян таких немає. Я відповідаю за свої слова. Я не кажу про всіх євреїв, але ізраїльтяні більш ідейні люди, ніж ви. А вони гроші рахувати дуже добре вміють. І нажухати, і вже.